Чого ти боїшся, Раміна? Померти. Боюся поїхати в якусь поїздку і померти. Але ж їдеш. Ну, так. Да. Я, до речі, тобі боялась давати інтерв'ю. Я бачу, що ти зараз розплачешся. Чому? Ну, перед поїздкою, тому що складно. Страшно. Ну, звісно. Раптом нам щось трапиться. І це буде моє останнє інтерв'ю. Ти що, Боже. Але ж їдеш все одно. Ну, звичайно, я ж не можу відмовити нашим військовим. Ну, я ж їжу на Донбас, щоб показати життя, щоб люди знали, що війна триває.